Далі з нами на зв'язку Дмитро Добровських, представник кубанських незалежників «Малиновий клин». Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Дмитре, 16 лютого, от такий трохи екскурс в історію, так буде, 16 лютого 18-го року, 1918 року, була проголошена самостійна Кубанська Народна Республіка, яка за рішенням делегатів Самостійної Ради Кубані була приєднана тоді до України на федеративних умовах. До складу тоді входила Кубанська область, Дагестан та Чорноморська губернія. Ви є представником активної меншості, яка підтримує приєднання Кубані до України. Розкажіть для початку, яка це меншість, скільки вас, які у вас є сили, ресурси, і чи побільшало однодумців після 24 лютого цього року? Так, ну дивіться, скоріш за все, яка це активна меншість. Оцінювати, скільки нас всього, це не так просто, тому що, як я вже розповідав раніше, то у нас є окремі гуртки, їх багато, вони всі там по у них невелика кількість учасників, але вони розбросані по краю, по мережі. Тут проблема стоїть в тому, що нам ми самі навіть не знаємо, скільки у нас ресурсів, тому що у нас, наприклад, одна чисельність. У другого гуртка нещодавно ми познайомилися також з нашими тими, хто підтримує також наші ідеї відокремлювання Кубані від Росії. І скільки таких гуртків, ми навіть самі не знаємо, ще не говоря про те, що хто також може підтримувати наші ідеї, але при тому не користуватися якимись мережами. Тобто тут можна говорити о, ну таке, тільки приблизно там, скільки може, на сотні, мабуть, там десятки, сотні, а скільки насправді ми навіть самі поки що не знаємо, тому що зараз якраз триває робота по консолідації самостійнических сил України. І от то, що почалося після 24 лютого, ну, я б сказав би, що так, це вплинуло також і на деяких наших земляків. Це ми і з моїми колегами там розмовляли, коли там з іншими нашими земляками. То, наприклад, до тих подій вони були такі, ну, опозиційний, але при тому, що от Росія там має стати ліберальною, там прекрасна Росія будущего і так далі. Тобто, ну, потім у багатьох із них риторика трохи змінилася, вони почали говорити, що Росія це все ж імперія зла, що тут, ну, тобто, вони, до них почало доходити, що проблема тут не в тому, що там хто Путін сидить, хто сидить, то що сама ця держава, вона направлена на те, щоб завойовувати інші країни, а також тримати у, як то кажуть, у кайданах власні народи, власні регіони. Тобто покроково, не так, мабуть, швидко, як би нам хотілося, але до багатьох вже починає доходити, що щось тут не так. Пане Дмитре, от як тільки розпочалася часткова мобілізація на території Росії, багато аналітиків і всі ми думали, що люди почнуть масово саме виходити, протестувати, якісь будуть зрушення, тому що війна постукала безпосередньо і до самих росіян. Але ми простежили тільки невеличкий виїзд маленької частини росіян за кордон і тільки бачили в Дагестані великі бунти і все. На вашу думку, чому так було і чи можуть початися протести безпосередньо на Кубані? Ну, тут це, як це називають, вивчена безпомічність, тобто, тому що багато століття це вбивалося в голови, цей менталітет навіть,
це також розповсюджується і на наш край, хоча він був, це був завжди був регіон української культури. Як відомо, українська ментальність – це перш за все тяга до свободи, то з нас за декади спершу радянської влади, потім російської, путінського режиму, з нас теж так зробили таких от, ну, як то кажуть, терпіл. І тут я вважаю, що не треба зараз чекати яких там, небудь, я не знаю, дуже активних протестів там масових. Але це питання часу. Тобто, тому що поки ще оці наслідки війни, мобілізації, вони ще, я вважаю, не відчуваються як треба, а також і міжнародних санкцій. Тобто це тільки питання часу, коли зійдуться зірки, як то кажуть, тобто з одного боку це буде пошкодження економіки, коли федеральний, так званий федеральний центр перестане тримати, коли у нього не буде вже таких можливостей тримати регіони сильною рукою, то тоді вже щось почнеться, коли почнуть відчувати і як війна з мобілізацією, який вплив на них мала, і санкції, і погіршення економічної ситуації, соціальної. Тобто, я вважаю, це буде, це обов'язково буде, але це трохи пізніше, коли буде зовсім, зовсім погано. І якраз тому наша праця самостійників, вона зараз є дуже важливою, тому що ми маємо підготуватися до цього періоду, коли він почнеться, щоб у краї була якась політична сила, яка могла би використовувати цей момент для того, щоб свою альтернативу пропонувати і перетворити її в життя. Пане Дмитре, відповідно, якщо припустити, що Краснодарський край, якщо Кубань в якійсь перспективі може стати частиною України, ми собі так просто змоделюємо зараз, відповідно, виникає дуже цікаве питання. Ці два такі регіони, так, Крим і Краснодар, в такому випадку потрібно буде з'єднувати чимось, так? Зараз є російський кримський міст, який Росія використовує для своїх мілітарних, в першу чергу, потреб. Тож, питання наступне. Можливо, російський кримський міст не потрібно повністю руйнувати? Може, він ще нам знадобиться? Так, ну, да, я знаю, за це багато жартують у мережах, але тут ще теж така штука є, то що, ну, а хто будував цей міст? Ну, це ж ті ж самі, що там своїм чмобікам, там дерев'яшки якісь там замість гранат і так далі. Тобто, ну, це халтура була, я вважаю, що я не став би довіряти оцим тим, хто його будував, тому що, ну, на Росії це прийнято робити чорти як, а потім, коли воно само навіть і без вибухів, без всього, само і посиплеться. Тобто, тут я би не став так занадто вважати його дуже цінним об'єктом. Тобто, все-таки ми збудуємо в разі чого свій власний міст, капітальну споруду, яка буде потужніша. Саме так, тобто, щоб з нормальних матеріалів, нормальними руками, там, я не знаю, з допомогою іноземних інвестицій, там, спеціалістів і без такого типового російського воровства. Пане Дмитре, ми знаємо, що у вашого руху є ідея незалежності Кубані. Скажіть, як ви її розповсюджуєте, враховуючи суворий контроль так званої свободи слова, і в чому полягає ось ця ідея? Хочемо від вас почути сам конкретно. Ага, добре. Дивіться, ну, перш за все, да, ми пропагуємо незалежність, тобто можливість приєднання до України – це для нас як друга альтернатива. Тобто ми не проти ані одного, ані другого, тому що це залежить від конкретних історичних умов, коли це буде, коли це відбудеться, тому що
Це не так просто, не так легко буде, навіть якщо приєднатися до України. Це теж буде головний біль для України, перш за все, тому що у нас такий регіон дуже, дуже, скажімо так, ну, з промитими мозгами. От. І наші ідеї незалежності, як ми їх розповсюджуємо? Розповсюджуємо ми їх перш за усе. Ну, тобто у нас, я трохи поясню, у нас є одна частина, там меншість, це екзіль, еміграція, є актив Україна. Ну, або хто мешкає, кубанці там по інших регіонах Росії. От. І та меншість у екзилі ми, ну, як я зараз говорю публічно, а ті, що мешкають у краї, вони працюють не публічно. Вони використовують непублічні засоби. І, наприклад, от ми ведемо наші сторінки, тобто це перш за все інтернет, соціальні мережі, ми розповсюджуємо ці ідеї. А ті, що, наприклад, мешкають у краї, вони також розповсюджують ці ідеї обережно, безумовно, тому що, ну, знаєте, це там про 5 мільйонів доносів, тобто, ну, ті прихильники Путіна там і Кремля, вони будуть тільки раді там донести на чергових там ворогів Совєтської Родини, тому це дуже така обережна робота, але вони все ж вишукують наших прихильників, хто навіть, наприклад, не знає про наш рух або про інші якісь гуртки, ми про них дізнаємося і спілкуємося вже з ними, тобто робимо таку підпільну мережу. Україна – це чисто підпілля. От. Тому от, це така от робота у нас зараз. Так, спасибі вам, пане Дмитре, за те, що Дякую. Таку цікаву і таку важливу інформацію доносите українському суспільству. Про це мають знати українці. Кожен українець має пам'ятати про те, що дуже багато українців було, на жаль, і вивезено в цей край, і дуже багато українців там досі ще мають історичну пам'ять, попри пропаганду російську агресивну, і про те, що навіть ось ці всі народні гуртки, народна творчість на Кубані, вона має українське коріння. Це дуже важливо знати і пам'ятати. І також додам, що важливо, що коли почнуться розвали в Росії, почнеться такі процеси, коли Росія буде втрачати свою державність як федерація, то не лише малиновий клин варто буде згадати, але і зелений клин на Далекому Сході. Дмитро Доровських, представник кубанських незалежників «Малиновий клин», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.